Понад 350 заробітчан з 15 країн світу йдуть пішою прощою до Зарваниці. Сьогодні їхній шлях пройшов через Івано-Франківськ. З самого ранку прочани уже на ногах. В катедральному соборі вони на святій літургії. Паломники розпочали свою місію ще того тижня з міста Самбір Львівської області. Саме там до них долучилася пані Юстина. Пенсіонерка – найстарша прочанка. Їй цього року виповниться 80 років. Йду з вірою, що Господь Бог мені допоможе. І Господь Бог допомагає. На пішу прощу заробітчани та їхні близькі вирушають уже в сьоме. Кажуть, дорога хоч і складна, але її варто пройти. Принаймні, аби спокутувати гріхи та отримати благословення. То, що я, наприклад, просила для Господа Бога, для дітей, я все випросила. О. І як я йду на прощу завжди, я відчуваю Святого Духа. Мене ангели несуть. О. І дуже задоволена. Поряд з дорослими прочанами через міста та села йдуть діти. Наймолодша серед них – Анжеліка. Рідного батька дівчинка бачить кілька разів на рік. Чоловік на заробітках у Москві. Ну, я тримаюся інших. Мені не важко йти тут. З моєї родини поїхав тато на заробітки. Я дуже за ним скучаю. Зупинка в Івано-Франківську свого роду екватор прощі. Це означає, що паломники вже пройшли половину маршруту. У день вони минають в середньому 5 населених пунктів. Я думаю, що не менше 30 кілометрів, не менше 30, тому що були дні, де проходили більше, були навіть такі десь форс-мажорні кілометражі, де важко було прорахувати горби чи ліс, де було і 40 кілометрів. У дорозі заробітчани не зупиняються, концентруються у молитві. Просять за рідних, які за сотні кілометрів, аби близькі та рідні скоріше повернулися додому. Переважно виїжджають працездатні, значить, у них є діти, чи менші, чи дорослі, у них вони є. І тому проблема соціального сирітства є дуже нагальною, тому що діти виховуються при бабусях, дідусях. Часто, маючи гроші, вони витрачають їх на ігри, витрачають на те, бо батьки хочуть компенсувати свою любов грішми. Тому ця проблема є дуже велика. Але цією проблемою не мала б займатися тільки сім'я і тільки церква. А цією темою має займатися українська вся родина, я так скажу, влада особливо. Зупинка в Івано-Франківську тривала 45 хвилин. Попереду Тисмиця, а також тамтешні села. Фінішує хода у неділю у Зарваниці. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.